Вітаю! В ефірі новини UA Одеса, в студії Юлія Цух. Сьогодні біля першої гімназії відбудеться акція «Платформа «Добра справа» проти СМЕП Одеси». Про захід повідомляють його організатори. В анонсі зазначено, що учасники самостійно, без підтримки СМЕП і спільно з містянами та патрульною поліцією будуть виконувати роботу чиновників. Заплановане нанесення написів на пішохідних переходах за допомогою жовтої фарби. А саме на перехресті вулиці Жуковського та Олександрівський проспект. Спеціально для проєкту «Платформа «Добра справа» виготовила окремі трафарети. Акція розпочнеться о 13-й годині. На місці будуть присутні і наші журналісти. Сьогодні в Одесі будуть згадувати Кіру Муратову. Захід відбудеться на Одеській кіностудії. Заплановане заповнення книги пам'яті та перегляд фільму «Короткі зустрічі». Як зазначили організатори, вхід буде вільним. Початок вечору пам'яті о 16-й годині. Наші журналісти будуть присутні на події, тож відеозвіт дивіться у наступних випусках. Майстер-клас для дітей «Врятуй свою улюблену книгу» відбудеться сьогодні в Одесі в літературному музеї. Учасникам пропонують приносити свої книжки, які піддалися механічному псуванню. Мають відірвані сторінки чи корінці, які потемнішали або розсипаються, щоб реставрувати їх. Майстер-клас «Врятуй свою улюблену книгу» стартує сьогодні о 14-й годині. Наші кореспонденти відвідують подію та поділяться подробицями про неї у наступних випусках новин. «Інфоксводоканал» інформує мешканців міста, керівників підприємств та організацій, що у зв'язку з необхідністю проведення ремонтних робіт на розі вулиць Люздорська дорога та Костанді 6 червня з 9 години до 22:30 буде припинена подача води споживачам наступних вулиць міста. Люздорська дорога, Тимірязєва, Костанді, вулиця Рівності, Новгородська, вулиця Анни Ахматової, Сумська, Ялинкова, Чернігівська та Тульська. Спортсмени Одеської області завоювали 6 медалей, з яких 3 золоті на 45-му міжнародному турнірі з вільної боротьби «Чорне море», який відбувся в Одесі. Про це повідомляє прес-служба відділення Національного олімпійського комітету України в Одеській області. У змаганнях взяли участь понад 120 спортсменів з 5 країн – Канади, Румунії, Болгарії, Молдови та України. Золоті медалі для збірної Одеської області завоювали Василь Михайлов, який став переможцем в категорії до 79 кілограмів, Володимир Боруков у категорії до 61 кілограма та Петро Янулов у категорії до 84 кілограмів. І далі про погоду. Сьогодні по Одесі та області очікується мінлива хмарність, вдень можливий дощ та гроза. Про це повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер східний – 2-4 метри на секунду. Температура повітря по місту Одеса вдень 23-27 градусів, по Одеській області – 24-29 градусів вище нуля. Температура морської води – 21-22 градуси. Атмосферний тиск – 758 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря в день в районі 80%. І наразі це всі новини. Побачимось у наступних випусках, а я передаю слово Володимиру Заянчковському з редакції «Ранок».